Шир лягає спати і каже провідниці: «Збудіть мене на станції глибокі криниці. В мене нерви не в порядку, так ви пам'ятайте. Як вставати не захочу, за ноги стягайте. Якщо буду відбиватись, навіть зуби двину, то візьміть ви на підмогу якогось мужчину. Тягніть мене до виходу і випхніть у спину. Я, як сильно розісплюся, в мене не всі дома. Не забудьте, що полиця моя 37-ма». Прокинувся пасажир той, як стало світати. «Де?» – гукає провідниця. «Де бісова мати? Чому мене не збудила? Не зна свого діла!» Як почула провідниця, мало не зомліла. «Це ж ми, каже, на станції глибокі криниці, стягли гуртом чоловіка з іншої полиці. Він тручався, відбивався, за східці чіплявся, до самого семафора за поїздом гнався». Ангеліна Холодовська, місто Приморськ, ваші області! А ми...